Вітаю вас, друзі! Доброго раночку! Зараз я буду готувати собі сніданок. На сніданок у мене будуть сирники. І я хочу поділитися з вами рецептом, як я готую пухкенькі, смачненькі сирники. Для приготування мені потрібен ось такий кисломолочний сир. У мене, бачите, білоцерківський. І тут 0% жирності. Але можна брати любий відсоток, я просто взяла, який був по акції. Тут пачка 180 грамів і вийде 5 сирників. Якщо хочете приготувати більше сирників, то можна удвоїти інгредієнти. Потім мені потрібна ось така мука мигдальна. Муки треба буде 4 столові ложки. Мигдальна мука, бачите, це з Ашану. Одне яйце, щіпка солі, і це масло гі, вершкове топлене масло для смаження. Розгортаю сир і перекладаю його в тарілку. Треба його трохи прив'яти виделкою. Добре, що цей сир м'який, а не зернистий. Бо з зернистого точно не вийдуть такі сирники. Так, тепер я додаю яйце. І трохи солі. Перемішую все це. Так. І тепер можна додавати мигдальну муку. Так, раз ложка. Два ложка. Поки що перемішаю. Додаю ще 2 ложки. Ось так. І вийшло 4 ложки муки. І далі перемішую. Ось така виходить консистенція. Дивіться, цукор я не додавала. Якщо ви прихильники солоденького, то можете на свій смак додати цукор. Але я роблю більш корисні сирники, буду їх їсти з медом. І зараз буду смажити. Так, вмикаю плиту. Додаю в сковорідку чайну ложку масла. Ось, і нехай сковорідка розігрівається. Коли масло розтопилося і сковорідка прогрілася, вологими руками, бачите, я зараз буду формувати сирники. Беру ложкою в руку, катаю кульку таку,
трохи сплющую. Ось так, бачите? І сирничок готов. Якщо відчуваєте, що сир вже дуже липне до рук, то можна ще раз змочити руки. Так, все, останній сирничок відправляється на сковорідку. Так, одразу зменшую вогонь. Десь на 3, бо я вже дивлюсь, сирники можуть трохи підгоріти, вони дуже швидко готуються. Вже і треба перевертати. Слідкуйте за цим уважно. Бо вони дуже швидко готуються. І зараз я ще зменшую температуру плити і буквально на 3 хвильки накриваю кришкою. Час вимикати. Вуаля! І сирники готові. Перекладаю в тарілку. Я собі 3 сирника беру. Далі я поливаю медом. Беру так на ложку. І ось так. І прикрашаю порічкою. У мене сьогодні тільки порічка є. Можна додати любі ягоди. Лохину, малину, полуницю. Все, що у вас є. Банан можна додати, теж буде дуже смачно. Полити шоколадом або якимось джемом. Порічка додасть таку кислинку, буде дуже смачно. Ось так.
І ось такі гарненькі ресторанні сирники готові. Дуже легко, дуже просто. Обов'язково спробуйте. Я зробила собі каву. І в мене є ще виноград, кишмиш. Вже пройшов деякий час після мого сніданку. Йду зараз до спортзалу, хочу трохи позайматися. Раніше я ходила в спортзал після роботи, але зараз мені трохи не підходить по часу, тому що спортзал працює до 9 вечора, і я не встигаю. Але раніше він працював до 11, і я після роботи ходила і займалася. І не витрачала свій час в вихідний день. Але зараз приходиться підстраюватися під ситуацію і ходити в вихідний. Сьогодні на вулиці сонячна погода. Небо таке блакитне з білими хмаринками. Прохолодно на вулиці. Разом з вереснем і прийшла прохолода. Але для мене вона була довгоочікувана. Бо я не люблю жару, як я вже казала. Ось, зараз позаймаюся. Потім, якщо встигну, хочу поїхати погуляти. Якось я раніше не любила осінь. А зараз з возрастом прийшла любов до цієї пори. Зрозуміла, що осінь дуже круто, затишно так. Навкруги гарно, коли жовте листя, червоне. І взагалі добре, коли змінюється пора року. Бо колись я мріяла жити десь у теплій країні, де завжди літо. Але зараз я розумію, що я би так не змогла. Все ж таки краще, коли є весна, осінь, зима, ну і літо. Кардіотренування. Займаюсь на орбітреку з таким видом. Сьогодні вихідний, тому людей небагато. В цій частині залу взагалі пусто. Але там позаду мене є люди. Ух! За 10 хвилин вже 90 калорій спалила. Чоловік займається, такий прикол, дивиться ютуб і дивиться, як готують стейки, і потім їх куштують. Так прикольно. Бігає на доріжці і дивиться на їжу. Я вже вся мокра. Ну все, дивіться, 300 калорій, 4,5 кілометри за 35 хвилин. На сьогодні, мабуть, достатньо. Так, водичку я всю випила. Ох, ноги такі. Не відчуваю під ногами підлогу. Займалися. Дивіться, який тут гарний вид. О, я знайшла ваги. 61 800. Ну це в одязі, це в кросівках. Можна 2 кіло убирати. Ще я снідала, подивіться зал для тренувань.
після тренування у мене ось такий обід. Кускус, тут небагато. Трошки відварного курячого філе. Тільки що зварила собі дві філешки і зробила овочевий салат. Щодо тренування, там мені в коментарях писало, щоб я зняла весь цей процес, але скажу так, що це практично неможливо, тому що до спортзалу я ходжу одна, мене нема кому там знімати. Ну, брати з собою штатив – це теж не варіант. Не хочеться, щоб було незручно людям, які займаються поруч. Можу десь щось підсняти, наприклад, як сьогодні, але не більше. І хочу сказати, як я тренуюсь, зазвичай краще ходити 3 рази на тиждень, але в мене буде виходити цього сезону 2 рази на тиждень, тільки в мої вихідні дні. І, наприклад, ось одне тренування – це кардіо. З кардіо я полюбляю велосипед, але це дуже лайтово, або дуже круто орбітрек, ось як сьогодні, бо на орбітреку спалюється дуже багато калорій. І він дуже ефективний. Бігову доріжку я не полюбляю, мені не подобається бігати. Якби я чисто ще харчувалася, то було б набагато краще, бо в моєму раціоні проскакують різні смаколики, від яких я не можу відмовитись. Але хочу сказати, що все одно ці тренування дають свої плоди, шкіра підтягується, менше становиться целюліту, і гарніше я себе почуваю краще. Тому, як-не-як, а польза все одно від цього є. Я не хочу бути там накаченою бабою, бо мені таке не подобається, але бути в тонусі – то дуже круто. Зараз в мене є ще час поїхати в центр міста, прогулятися. Я обов'язково беру вас з собою, але вже в наступному відео. Тому зараз я з вами прощаюсь, бажаю всім гарного настрою і до нових зустрічей.